29 червня віце-президент Ради міністрів, міністр культури та національної спадщини Республіки Польща Петр Глінський відвідав митрополичу базиліку у Львові. Зокрема, він зустрівся із архієпископом львівським В'ячеславом Мокшицьким, настоятелем кафедрального собору отцем прилатом Яном Ніклем та консулом Республіки Польща у Львові пані Елізою Дзвонкевич. Міністр Глінський також мав можливість побачити реставраційні роботи, які фінансує Міністерство культури та національної спадщини Республіки Польща, та залишив пам'ятний запис у книзі гостей Львівської катедри. Есть такая веса, вроде бы,